вперше беру участь в таких заходах, зустрічі наших військовослужбовців у своєму рідному Мукачівському прикордонному загоні. Найбільша цінність у цьому всьому – це те, що вони 100% як поїхали виконувати свій військовий обов'язок, так 100% здорові приїхали і повернулися. Старшого сержанта Гердя, старшого сержанта Чимона Євгена Васильовича. Ми всі за вас молилися в своїх церквах, в своїх богослужбових і домашніх молитвах. І ми бачимо, що Господь чує нашу молитву. І ви сьогодні всі, як звідти відправлялися, так в такому складі і прибули на свою землю, свою військову частину.